Компанія CA Automotive, офіційний дистриб'ютор автомобілів Chery в Україні, вже традиційно оголошує про початок вишневого сезону. Представництво надає можливість всім бажаючим спробувати новинки модельного ряду компактний кросовер Chery Tiggo 3 і середньорозмірний кросовер Chery Tiggo 5. І, можливо, прийняти рішення про покупку. У минулому році всього лише за 3 уікенди в містах, де проводилась акція, відбулося майже 700 тест-драйвів. Цього уікенду в ряді міст України стартував тест-драйв двох нових моделей. У найближчі вихідні вони також будуть представлені і доступні для проведення тест-драйвів в таких містах, як Київ, Харків, Запоріжжя, Суми і Полтава. Біля торгово-розважальних центрів цих міст на парковках перед входом будуть розміщені брендовані зони, де можна буде отримати консультацію і зареєструватися на тест-драйв. Ну а для того, щоб поєднати приємне з корисним, кожного клієнта після проходження тест-драйву чекатиме приємний сюрприз. Обидві моделі є представниками модельного ряду бренду, який фактично пережив процес перезавантаження. Вони проєктувалися командою професійних дизайнерів під керівництвом Джеймса Хоупа. Кросовери отримали оригінальний і самобутній дизайн екстер'єру та інтер'єру, високий рівень якості збірки і, звичайно ж, високий рівень безпеки. Chery Tiggo 3 доступний з бензиновим силовим агрегатом об'ємом 1,6 літри сімейства Актеко. Двигун потужністю в 126 кінських сил відповідає екологічному стандарту Євро 5 і в змішаному циклі витрачає 6,7 літрів палива на 100 кілометрів шляху. У той же час старший кросовер пропонується з новим бензиновим силовим агрегатом на 2 літри, який був розроблений у співпраці з відомою австрійською інженіринговою компанією AVL. Мотор оснащений системою подвійної зміни фаз газорозподілу DVVT. Силовий агрегат має в розпорядженні 139 кінських сил, а екологічний стандарт Євро 5 дозволяє витрачати 8,2 літри пального на 100 кілометрів в змішаному циклі. Обидві моделі оснащені системами ABS і EBD і фронтальними подушками безпеки, а також кріпленнями для дитячих сидінь ISOFIX, що забезпечує додаткову безпеку. Chery Tiggo 5 в краш-тесті CNC Cup отримав сертифікат із 5-зірковим рейтингом.